Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітання! Ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні до нас у гості завітав літературний редактор інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії Православної церкви України, член спілки християнських письменників України Віктор Гребенюк. Рада вас бачити у нашій студії. Слава Богу! Слава навіки! Пане Вікторе, вже 9 листопада в нас в Україні відзначають День української мови та писемності. І релігійний аспект тут теж має вагоме місце, так? Має, так. Прямий зв'язок. Бо 9 листопада за церковним календарем – це день молитовного спомину святого Нестора Літописця. А Нестор Літописець вважається першим вітчизняним письменником. І тому-то, напевно ж, коли наші державні діячі міркували, який же день має випасти на цю дату, коли ми особливо говоримо про українську писемність та мову, то неспроста випало 9 листопада, день молитовного спомину преподобного Нестора Літописця. Вважається, що він був першим вітчизняним письменником, і що його основний твір – це літопис «Руський». Ось, але такий товстелезний фоліант насправді написав не сам Нестор. Були помічники? Спершу до нього працювали над зведенням різних фрагментарних записів з історії Русі. Там вони при монастирях проводилися, при князівських дворах. І спершу двоє, принаймні, ми знаємо, діячів 11 століття – це Никон і Йоанн. Вони були ігуменами Печерського монастиря. От вони почали цю роботу, а потім доєднався до них Нестор. Ну і він довів свою справу до своєї кончини, а потім інші працювали. Проте головну частку, найбільш вагому, все-таки зробив Нестор. А це, передусім, перша частина літопису Руського. Ось вона називається «Повість врем'яних літ». От, мабуть, відомі такі слова майже кожному. І Нестор – особа маловідома, окрім того, що зробив. Бо ми не знаємо ані в якому році народився, якого батька, матері він дитина. Тільки з його творінь стає зрозумілим, що це був освічений дуже, як на свої часи, чоловік. І він прийшов у Києво-Печерський монастир ще юнаком і став монахом. І йому дали таке доручення, або, як кажуть по-церковному, послух продовжувати літопис Руської землі. І він багато доклав старань при цьому. До речі, Нестор Літописець належить до сонму, до переліку святих Волинської землі. А чого ж? Того, що під час одного, будемо казати, сучасною мовою відрядження, він побував на Волині, зібрав волинський літопис і вніс його до літопису руського, тобто загальноруського. І вважаємо, що перші слова першої частини літопису Руського «Повісті врем'яних літ» належать ось саме Несторові. І це такі слова, я їх прочитаю мовою оригіналу, так, українським ізводом. «Літописець руський з Богом починаємо. Отче, благослови. Повість временних літ чернорисця Федосієва монастиря Печерського. Откуду єсть пошла руська земля, і хто в неї почав первіє княжити, і откуду руська земля стала єсть. Все начнем повість сію». Ось ці слова розпочинають українську літературу. І весь
вся історія подальша цієї літератури має такою червоною ниткою і релігійну, так, релігійний аспект завжди присутній у нашій українській літературі. І ми, члени спілки християнських письменників, сучасні, продовжуємо це. Отож, я прочитав це мовою церковнослов'янською, чи близькою до неї, бо літопис руський писався на основі церковнослов'янської, але багато елементів тогочасної розмовної мови туди ввійшло. Минулого разу тут в студії ми вже спілкувалися з вами саме про церковнослов'янську мову, і ви тоді зазначили, що вона все одно кожного періоду зазнавала якихось змін. То і зараз теж. Так. Та сама церковнослов'янська мова не була сталою і такою застиглою. Вона теж змінювалася. І нинішня, яку ми чуємо в храмах, там, де служиться по-церковнослов'янськи, то вона далеко не така, якою була от за Кирила і Мефодія, чи ще навіть за Нестора літописця. Але все ж таки церковна слов'янська – це та мова, якою в житті ніхто ніколи не розмовляв. Вона штучна була від самого початку, створена на основі одного з діалектів давньоболгарської, але там багато не було слів, висловів, які були потрібні для церкви, їх створили. Тому-то ми кажемо, що це штучна мова. А українська мова постійно розвивається, вона не тільки жива, а надзвичайно живуща. Нею нині, кажуть, спілкуються по світу 45 мільйонів людей. Для одних, приблизно для 37 мільйонів, вона рідна, для інших не рідна, але 45 мільйонів по світу, але переважно в Україні, розмовляють українською мовою, а за поширеністю по всьому світу вона десь 26-та на всій планеті, так? А в світі слов'янському – друга, а за деякими підрахунками, можливо, третя, після російської і польської. Але ми кажемо друга. 26-та у світі і друга серед слов'ян. Майже всі служби Православної церкви України відправляються українською. Хоча інші мови ні трохи не заборонені. Є громади грекомовні, є там, де і церковнослов'янською служиться, є румуномовні, так. Але оскільки майже всі наші парафії україномовні, то відповідно ж постає питання, щоб ця динамічна мова наша, певним чином її динамізм відбивався і в церковному житті, правда? Щоб ми не говорили тою вже ніби як застиглою українською, яка десь там в якихось десятиліттях колись була. Нині працює так званий Несторівський центр. От знов таки ж пов'язано із Нестором Літописцем, на його честь. Той Несторівський центр гуртує фахівців із Православної церкви України, із Московського патріархату, із греко-католиків, фахівці, які мають знання, щоб наново перекласти всі служби. Бо, як було досі, в Київському патріархаті перекладали з одних джерел і одні люди, у АПЦ інші, в Московському патріархаті інші. Тепер ми згуртувалися в одну ПЦУ, а в кожній парафії по-іншому служиться, розумієш? Інші слова. Ну, зрозуміло, що йдеться тільки про невеличкі деталі, але і цих розбіжностей не повинно бути. А якщо зайти в греко-католицький храм, то там ще більша відмінність. І тому Несторівський центр має намір устійнити всі ці тексти таким чином, щоб це справа не одного року, ні. Але за скількись там часу ми матимемо тексти всіх церковних служб, щоб в будь-якій парафії, де правиться українською, то правилось одностайно. Ну і важливо, мабуть, з першого джерел робити ці переклади, бо ж буває так, переклади з перекладів. Тоді в Київському патріархаті в нас був цейтнот. Ми повинні були
забезпечити, ну, якби, голод, той спрагу ту, так, на україномовні тексти. І тому не завжди шукалося вивіреного грецького оригіналу. А часто із церковнослов'янської мови перекладали. А це вже переклад перекладу. І тому помилки, при тому, неточності. Так, були, ну, неуникненними. А от тепер того треба буде таки уникнути. Пане Вікторе, відомо, що от 2 роки тому працювали над новим правописом, і ви були одним з цих експертів, які вносили свої правки, своє бачення. Розкажіть, будь ласка, що врахували, що не врахували, як це відбувалося взагалі? Ну, таких, як я, було багато насправді. От, і коли я тішуся, що ось, ну, вже тримаючи в руках той новий український... Що ви доклали так, туди. Я його перечитав ще раз і знайшов справді в кількох місцях те, що я пропонував, воно внесено. Але то не тільки мною, а лише я один з дуже багатьох. Ну, але погодьтеся, що приємно. Приємно, але такого чимало, що, як мені здавалось, кричущого, то там таки і не взяли до уваги. Але... щось кричуще, та таки взяли. От мене страшенно вразило, що в проєкті, чи як тепер там зазначено, в проєкті, треба було б слово «Христос» у родовому відмінку вимовляти «Христоса», а не «Христа», як ми звичайно. Я й не знав, що є така рідко вживана форма «Христоса». Але автори нового правопису захотіли рідко вживано зробити головною. Навіть головною? Так, а інколи, мовляв, ще й Христа, можна казати. От, ну, от Богу дякувати, що такого скандалу вдалося уникнути. Хоча зазначено, що є також рідко вживана форма Христоса. Що доброго в новому правописі? І чого не було в старому? Я вже от пережив кілька правописів, так? Поділіться. От. А в старому, наприклад, не було зазначено, як писати назви храмів або монастирів. От, угу. До прикладу, ну, храм чи парафія апостола Андрія. Як апостола писати? З маленької чи з великої? Чи з маленької, так. Про це не говорю, ну, тому що не доходили руки, мабуть, я не знаю, з якої причини в попередньому правописі. Але було сказано, як писати острів Святої Єлени, або острів, або затока Святого Лаврентія. І ми вже, ну, працівники цієї сфери у церкві, за аналогією якось там виясняли, що, приклад, що як затока буде писатись, так і монастир буде писатись, так як острів, так і храм. А вже тепер в новому правописі, ну, ми знаємо, як це належить робити. Апостол, храм з великої букви апостола, бо це імені когось, так? Угу. От, тепер ми, ніхто помилки не повинен допустити. Але в старому правописі не було зазначено, як писати назви служб. Літургія, вечірня, утрення. І ми писали з великої, бо ми так собі, ну, ми шануємо наші ці служби. І я так пропонував узаконити. Але Національна правописна комісія вважала інакше. І надалі закріплено, що треба писати назви церковних служб з маленької букви. То прикро, але все ж таки, ну, є чітко сформульоване правило. Новий правопис має також і деякі інші новації, які переважно стосуються церковної сфери. Наприклад, тепер іменники, от я вже дозволю говорити як філолог, так? Так. Іменники третьої відміни жіночого роду на «ті». І слова «кров», «любов», «русь» у родовому відмінку однини. Тепер можуть мати два варіанти. Радості, як досі, радости. Смерті і смерти. Любові і любови. Русі і Руси. Але в
церковному українському стилі, церковному стилі української мови, ота стара форма, вона ніколи зовсім не зникала. Вона була, тільки нею навіть ми рідко там користувалися. Ну, наприклад. Ну, від священників можна було чути, так. Але і то рідко. Так, коли читає так. церковну книгу якогось старого видання, то там можна було почути так. От, наприклад, «Всі народи заплещіть руками, викликніть Богові голосом радости. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї. Дух же доброчесності, смиренно мудрості, терпіння й любови даруй мені». Але кажу, що навіть в такій консервативній сфері, як церковна, ця форма вже майже не вживалася. Не кажучи вже про мирське мовлення. Тому я думаю, що хоча і відновлено в правах цю стару форму, вона ну, майже не вживатиметься, як на мене. Ну, але існуватиме на рівні з... Існуватиме, наприклад, цілком доречно, якби в якомусь, от в церковному стилі, чи в книзі на історичну тематику, так? Тут для доречно. Якогось піднесення стилю. Я і сам кілька разів використовував у своїх художніх творах. Для якоїсь величності, так? От, це може бути. Але ж не так, не на заміну одна, другий в побуті чи в науковій сфері. Узаконено тепер і варіанти слів Голгофа, Голгота, Мефодій, Методій і тому подібне. Чому? Тому що це слова запозичені з грецької. А там буква фіта або ж тета, вона читалася в одні часи то як ф, а в другі як т. Або навіть бувало так, що як «фт» читалася ця буква. Тому, то відповідно, коли ми запозичували це слово, так його і було застосовано, і так воно прижилося. Але в православній частині суспільства прижилося з «фу», а в греко-католицькій «ст». Ну, от тепер ми маємо паралельні форми, так? Я думаю, що в православ'ї, як було Голгофа і Мефодій, так і буде. І ще добре, що в цих новаціях, бо нове часто буває хорошим. Повернення в літературній мові нашій подвійного «н» в слові «священник». Ніхто не міг зрозуміти, з якої рації ми кажемо там письменник з двома «н», що баштанник, майданник, ну і може ще якісь слова, але письменник чомусь з одним. А тепер будемо писати з двома «н» слово «священник». Тут уже полегшення. Так. І що скажу, оце слово «священник» з одним «н», як було колись запроваджено ще в 20-х роках, 100 років тому, от правописи змінювались, а це слово без всякої рації, кажу, ближчої, переходило з одного правопису на другий аж до останніх от літ. Ну, як бачимо, зміни деякі є, вони почасти на краще, от в нашій сфері церковній і в тій сфері, яка ближча для багатьох наших глядачів. Як і в будь-якій іншій сфері, але, на мою думку, в церковній має значення наголос слів. І от часто говорять по-різному. От, наприклад, «Святої Євангелії читання». Чи читання? Читання. Чуємо так і так. Як правильно? Ну, наша мова має не так, як, скажімо, польська, наголос тільки на передостанньому складі, чи чеська, де тільки на першому. Так? Це дуже складна система наголошування. А вона складною є і в літературній мові, а в діалектах іще відмінна більш. Так? Тому чтеці, деякони, священники, приходячи у храм, вони мимоволі переносять свою діалектну норму
на амвон, так, серед перед людей, до їхніх вух. Як ви вважаєте, це допустимо чи не варто? Насамперед, я за те, щоб діалекти збереглись. Мені навіть прикро, коли я буваю в тих селах, в яких я свого часу діалектні слова почув і собі для себе зберіг, нове покоління вже їх не знає. Ми бачимо, що все-таки під впливом школи, засобів масової інформації, навіть в далеких закутках українських, все ж таки літературна норма мало-помалу стає панувати. Але щоб аж геть всі елементи діалектів зникли, то я вважаю, що це буде зовсім неправильно. Це виполоти частину квітів із квітника. Тому ж, діалекти бути мають, але ми цих діалектизмів можемо дотримуватися, говорячи між собою, в побуті, в своїх містах, в своїх селах. Там ми волиняки, галичани, гуцули, надніпрянці, хто завгодно, так? Але якщо ми виходимо до людей, навіть перед цей мікрофон чи будь-який інший, або ж на церковний амвон, то треба дотримуватися спільно українського літературного стандарту. Цікаве запитання, яке тривожить, напевно, багатьох, хто задумувався, батюшка, це наше чи це російське? Немає в світі мов без запозичень. Таких дистильованих мов не існує. Є запозичення з української мови, в іншій. А є чимало запозичених слів з інших мов в українській. З грецької, з французької, з німецької, багато з польської. В останні роки дуже багато з англійської. Так? І не всі вони обов'язкові, не всі доречні. Але є такі, що і не обов'язкові, але якось вони вже так вкоренилися, що їх годі звідти вигнати. То, певне, і неможливо. Так, слово «батюшка» – це безумовний росіянізм. Але він настільки міцно війшов в наше мовлення, що, мабуть, вже його буде вкрай непросто звідти забрати. Але є синоніми. Отець. Пан отець. Пан отець. В кличному відмінку буде отче, пан отче. А з батюшкою, схоже, ми вже змирилися. А коли кажуть отець, оце, мабуть, ще з отцом миритися не можна. Батюшка то ще так. Воно вже якесь стало таке, якесь таке хатнє своє. А ви часто чуєте отець? Чи все ж таки частіше батюшка? По селах батюшка. А в містах можна чути і часто отче. Пан отче – це справді форма більш літературна. Її мало в живому мовленні можна почути. Ще запитання щодо наголосів. Акафіст чи акафіст? Така улюблена нашим людям служба, але справді багато хто каже акафіст. Треба казати акафіст. До речі, знову ж з фітою і тетою. Є і форма акатіст, хоча її ми не використовуємо. Вперше чую. І не треба. Є вже така усталена форма з фітою, а не тетою, то хай вже так буде. Акафіст. І ще кілька слів, наприклад, благословіння чи благословення, або ж благословення. Що ви думаєте, який з цих трьох варіантів правильніший, чи вони всі мають місце? І ще можна із такої тріади трійця, інші кажуть тройця, а ще інші кажуть троїця. Троїці.
Ну, щось одне з цього точно... Отже, це насправді паралельні форми благословіння. Це більш така сучасна, нова форма. І благословення більш архаїчна. Але вона теж має місце в нашій літературній мові. А от благословення, ну, ні. Або ж трійця – це новіша форма. Троїця – більш архаїчна. Ну, а вже троїця, то теж в цьому ряду буде це слово зайвим. Тому ясна річ, що людині властиво помилятися, казали древні. Мовна помилка – це всього мовна помилка. Це не так страшно. Воно нас від Царства Божого не віддаляє, так? Але все ж таки, зробивши мовну помилку, то краще її на другий раз уникнути, сказати щось правильніше, щось точніше, щось виразніше, і наступного разу помилки тої не припускатися. Що ж, пане Вікторе, дякую вам за таку інформативну і приємну розмову. Надіюся, не безкорисно. Спасибі вам. З Богом. У «Духовній абеці» ми говорили про новий український правопис та його богословський релігійний аспект. В гостях у нас був Віктор Гребанюк, літературний редактор інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії Православної церкви України, а також член спілки християнських письменників України. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, побачимось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».